Саме так із сміттєвого баку розпочалися пригоди місцевого Гаррі Поттера. Голого й замотаного в поліетиленовий пакет чоловіка знайшли поліцейські на одній із заправок у столиці. Слушай, як ти тут оказався? Мусоровоз привез. А откуда? Не знаю. І ти реально от давно тут сидиш? Да. Сколько? Довго вже дуже. Пол життя. Дивак переконував, у смітник заліз перепочити після гонитви. На нього нібито напали нахабні злочинці та забрали в бідолашного все, навіть спідню білизну. Три чоловіка налетіли, забрали все. Білі сказали, або уходи так, або голову відрежемо. Прийшлося ставити все і вбігати. Ще ноги порізав, поки біжав по стеклу. Це його версія. Насправді ж Василь сховався у смітнику від поліцейських. А копи намагалися спіймати безсоромника, аби прикрити його принади. Він приїхав, купив цигарок і поїхав. Через 2 години, о 12-й, це як мені розповіли, він приїхав. Він вже прибіг звідти, голий, побитий, за якісь машини гнався. Прибіг тут, почав бігати по колу. Викликали ж міліцію. Василь просто шокував людей на заправці небаченим перформансом. Спершу він уявляв себе у ролі амазонки. Потім вирішив розважати всіх мініатюрою з фільму про Гаррі Поттера. Хто ж він? Цей шалений Гаррі Поттер зі смітника. Ми знайшли, де він живе. Виявляється, у рідній Горенці 30-річного Василя вже 2-й тиждень шукають рідні. І скажене нічне відео допомогло. Тільки уявіть подив батька, який впізнав на цих кадрах свого сина. Да такого не було ніколи, що таке то таке, що случилось, навіть не знаю, я не узнаю свого сина. Ну 2 тижні його не було, 2 тижні на заробітках був, і тут ні денег, ні де, його нема, де він, живий хоч він? Що ж сталося з Василем? Його неймовірними витівками односельці шоковані. Дуже хороший чоловік. Що случилося, непонятно, чи він роздетий і возле мусорки. Та дивом знайденого чоловіка додому не відправили. З заправки його забрала швидка. Далі вже розбиратимуться медики. Чи потрібна Василеві допомога копів, чи все-таки лікарів. Міру мір, братя.